Попри заборону використовувати в місті піротехніку, вінничани продовжують запускати салюти. Для цього обирають місця неподалік кафе та ресторанів. Наразі найпопулярнішою територією для гучного відзначення свят стала зона відпочинку «Спартак». Саме зі Свердловського масиву, де вона розташована, поступає найбільше скарг від місцевих мешканців. Обурені люди телефонують до цілодобової варти та вимагають покарати порушників. З моменту, як в місті сказали «ні» салютам до завершення АТО, до відділу оперативного реагування надійшло понад 30 дзвінків. Здебільшого телефонують ті, хто знає про заборону використання піротехніки. По мікрорайону Корея були в нас звернення, мікрорайон Старого міста. Найбільше дійсно звернень було Свердловського масіву. Можливо, із-за того, що в нас там знаходиться госпіталь військовослужбовців, і там ми знаємо, що наші хлопці з АТО лікуються. І тому люди були обурені, і було найбільше дзвінків з тієї місцевості. З огляду на ситуацію в країні, на шумовий ефект від фейерверків неадекватно реагують не лише поранені, що перебувають у військовому госпіталі, а й мешканці. Втім, кажуть у мерії, це не турбує тих, хто не уявляє свята без салюту. Якщо б, не дай Боже, в когось, хто запускає цей фейерверк, був із близьких людей присутній саме в зоні АТО і мав там бути присутнім, то вони трошки б до іншого ставилися, до використання цих піротехнічних засобів. Підприємці кажуть, більшість їхніх колег з розумінням ставляться до заборони. Навіть намагаються відмовити клієнтів пускати фейерверки. Ті начебто і погоджуються, але що роблять за межами закладу, проконтролювати неможливо. Є рішення міської ради про заборону піротехнічних засобів. У нас ведеться журнал відвідувачів, в якому людина попереджається при замовленні банкету, ювілею, весілля. І розписується в даному журналі. А от піротехнічні компанії сьогодні у збитках. Відмовляються від замовлень, що супроводжуються звуковими ефектами. Що стосується робіт, саме замовлення піротехнічних робіт в місті, ми відмовляємося, робимо роботи за містом. В місті виконуємо лише роботи з сценічною піротехнікою, яка не викликає звукових ефектів, яка не заважає. Незважаючи на те, що кількість замовлень на використання піротехніки по місту в деяких компаніях зменшилась на 70%, випадки порушення заборони, про які повідомили мешканці цілодобовій варті, змушують і владу, і міліцію вдатися до більш рішучих кроків. Допомогти у цьому закликають вінничан. Якщо це заклад громадського харчування, це одне питання. Якщо це в дворі хтось пуляє там із людей, нехай сусіди телефонують. Знову ж таки, і ми будемо відповідно реагувати спільно з працівниками міліції, передавати цю інформацію для того, щоб ці люди були покарані. Сам процес, да, використання піротехнічного засобу досить короткий, там, до 2 хвилин, ну, можливо, до 5, це дуже вже такий серйозний. Працівники міліції, вони, ну, просто не встигнуть реагувати, якщо це буде там в іншому кінці місця. Да, вони прийдуть на місце, їм просто вже буде важко довести вину цих людей, які цим займалися. Тож правоохоронці розраховують на свідомість городян, закликають повідомляти про випадки застосування піротехніки за телефонами цілодобової варти 1560 та в міліцію на лінію 102. Ростислава Зарубінська, Євген Кришталь, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».